вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює для вас сьогодні Євгенія Голубова. І до події. Вчора, 6 лютого, близько 7 ранку на трасі Миколаїв-Снігурівка сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинули депутат обласної ради, колишній заступник голови облдержадміністрації Володимир Луста та його 33-річний водій. Позашляховик «Тойота» на великій швидкості позустрічний влетів у зерновоз КАМАЗ. Аварія сталася поблизу села Партизанське Вітовського району. Від сильного бокового удару позашляховик і кабіну КАМАЗу зім'яло. Після зіткнення автомобіль, в якому знаходився Володимир Луста з водієм, загорівся. Від нього полум'я перекинулась і на зерновоз. Водія і пасажира «Тойоти» затиснуло в салоні понівеченої машини. За попередніми даними, вони загинули одразу після зіткнення. Водію КАМАЗа допомогли вибратися з кабіни місцеві жителі. Його доставили до лікарні швидкою медичною допомогою і прооперували. Чоловік у важкому стані. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. На даний час проводиться ряд експертиз та проводиться розслідування, в ході якого будуть встановлені усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Прощання з Володимиром Лустою відбудеться 9 лютого в холі сесійної зали облради о 8 годині. Поховає депутата на Малій Батьківщині в Снігурівці. Ну а ми продовжуємо наш випуск. Заводський районний суд міста Миколаєва відпустив з-під арешту скандально відомого суддю з Одеси Олексія Бурана, якого звинувачують у вимаганні хабаря і нападі на співробітників НАБУ, звільнили з СІЗО, де він просидів майже 2 роки. Обвинувачений перебуватиме під домашнім арештом. Це засідання – одне з численних у розгляді справи по суді. Колегія суддів під головуванням В'ячеслава Кузьменка планувала дослідити письмові докази. Фактично і сам розгляд розпочався наново, адже склад суду в черговий раз змінився. Як такого затягування, на мою особисту думку, немає, тому подекуди доводиться читати в засобах масової інформації, що суд затягує процес чи будь-які там треті заінтересовані особи. Ну, насправді це питання, скажімо, тривалого розгляду, це є питання чинного законодавства, яке передбачає обов'язок розпочати судове засідання спочатку у випадку зміни складу суду. Розпочали засідання з клопотання прокуратури. 9 лютого спливає термін тримання Олексія Бурана в слідчому ізоляторі. Тож йому потрібно обрати запобіжний захід. Прокуратура висловила за утримання за ґратами ще на 2 місяці. Особа, перебуваючи на волі, може вчиняти будь-які інші дії з метою, скажімо, виправдання своєї діяльності. Тобто будуть наявні ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, а більш м'який запобіжний захід він не дозволить запобігти таким ризикам. Нагадаємо, що у березні 2016-го в Одесі детективами НАБУ задокументували факт отримання суддею Олексієм Бураном хабара в розмірі 500 тисяч гривень. Коли детективи НАБУ прибули до нього додому, з обшуком Олексій Буран намагався відстрілюватися з травматичної зброї. Обвинувачений провів у СІЗО 22 місяці. Адвокат всі ризики, наведені прокурором, заперечили. На сьогодні ми почули виключно припущення, які не можуть бути підставою для судового рішення. Тому я прошу суд все ж таки винести законне рішення і прийняти до уваги це, що на сьогодні обґрунтованість обвинувачення не доводиться. Це вже має місце, ми можемо робити такий висновок на підставі саме досліджених в судовому засіданні доказів. Зазначили адвокати те, що на утриманні у підзахисного неповнолітня дитина та хворі батьки. Тож і запобіжний захід просить у вигляді домашнього арешту лише у нічний час. Олексій Буран позицію своїх адвокатів підтримав і зазначив, що всі звинувачення на його адресу сфабриковані. Придумали рекламний ролик про суддю Бурана, корупціонера, який придумав, взяв пістолет і починав всіх стріляти, ви розумієте? Раз в 2 місяці витягнуть тебе на свободу. А потом говорят, ребята, ты помолчи, посиди еще, когда у тебя 5 лет будет, ты сознаешься сам. Заслухавши аргументи обох сторін, судді вийшли до нарадчої кімнати. Рішення ухвалювали понад годину і не на користь прокуратури. Олексія Бурана випустили під цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації, тобто в Одесі, з носінням електронного засобу контролю. Ухвала оскарженню не підлягає. Наступне засідання по судді відбудеться 14 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.